потрібно ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно. Інформація про вручення підозри. Про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у 3. Вітаю! В ефірі програма «Тиса Лайф». Мене звати Роман Сов'як, і нині ми поговоримо про Баранинську об'єднану громаду. Вчора там пройшли вибори. Люди обирали голову та 26 депутатів. Не обійшлося і без надзвичайних ситуацій. На кількох дільницях через негоду пропало електропостачання. Чи вплинуло це на вибори, розкаже координатор громадянської мережі «Опора на Закарпатті» Ярослав Гулан. Він у нас на скайп-зв'язку. Вітаю, Ярославе! Скажи, будь ласка, вчора ти із колегами був на усіх дільницях, чи зафіксувала опора якісь порушення? Ну, були порушення, називав відхиленими від депутатів. Почнемо з того, що засідання почалося вчасно о 8-й годині, і ми зупинилися о 8-й годині. Тут це про графіку. Були відхилення щодо обмежованості дніть принтами для голосування і кабінками для голосування. Таких було менше, ніж передбачено законом. Призвело до того, що на дніть обернити були п'ятки. Наприклад, у селі Хулмек була присутня деяка сільська голова, дівча, ну, там було бути після уваги з посередньої опори, вона покинула дільницю і все було гаразд. Ну, найбільше таке порушення, про яке посередні опори надіслали це порушення і подали на розгляд територіальної виборчої комісії, та це знову-таки на дільниці села Баранинці. Там у бюлетені було позначки за кількох кандидатів, ну, скажімо так, там такі позначки, що не можна встановити, кого саме мав виборець у вас, коли віддавав свій голос. Але члени комісії поставили це питання на голосування і вирішили зарахувати ці бюлетені на користь мого кандидатів. З посередньої опори стали Ярослав, скажи, будь ласка, мені відомо, що ще була така помилка в бюлетенях, так, неправильне прізвище написали кандидата в депутати. Як вирішили це питання і чи не буде це підставою оскаржити результати? Може бути підставою. Так, дійсно було в селі Великій Лазі кандидата, була одна кандидата, одна літера по суті переплутана. Прізвище Марухнич, а в бюлетені Руслан Марухлич. Відповідно, вийшла технічна помилка. Це було до того спеціальне засідання ПВК, було вирішено все-таки проводити, не передруковувати бюлетені, і кандидат, і партія погодилися на це. Ви пройшли. Але формально, з точки зору закону, кандидат може оскаржити результати голосування по цьому окрузі. Суто по цьому окрузі. Як би ти оцінив ці вибори? Вони були спокійними і чесними чи ні? Якщо підсумовувати загалом вибори? Якщо підсумовувати загалом, то таких випадків, що були істотно вплинути, чи скажуть, результати були виявлені, не зафіксовано. Можна зробити попередні висновки, що все відбулося тут менш нормально. Остаточні висновки громадянська мережа «Опора» пізніше, тому що знову будуть розглядати контактна постійна. Можливо, чи хтось подасть у суд, можливо, скаргу подасть. У нас є тепер 5 днів, ще 5 днів працюють формально дільниці комісії для того, щоб виборці чи учасники виборів могли подавати стан. Тому поки що ми можемо сказати, що це добре, але остаточно ми не можемо сказати, тому що
Тобто у нас ще 5 днів на те, щоб дізнатися остаточно вже оці результати виборів, чи не будуть оскаржено. Дякую тобі, Ярославе. Нагадую, це був Ярослав Гулан, координатор громадянської мережі «Опора на Закарпаття». А в нашій студії директор Закарпатського регіонального центру розвитку місцевого самоврядування Іван Демінчук. Пане Іване, я вас вітаю. Давайте спочатку нагадаємо глядачам, що на місцевих виборах в Баранинській ОТГ переміг Юрій Марусяк. За нього віддали свій голос 80% виборців. Також було обрано 26 депутатів від 9 сіл нової громади. А це близько 7 тисяч закарпатців. Ми, в принципі, поїхали на місце, поспілкувалися з людьми, яким вони бачать майбутнє своєї громади. Люди були, розказували різні речі, хтось позитивно, хтось негативно. Були, звісно, скептики, як і всюди. Я пропоную, щоб ми подивилися сюжети звідти і от зробили свої висновки. Це село Підгорб – одне із чотирьох, яке входить до Баранинської сільської ради. А це центр села Баранинці. Асфальт, прибрані узбіччя та навіть радіоточка на стовпах. В принципі, цим селам навіть до об'єднання жилося непогано. І садик красивий, і дороги красиві, і світло є, і магазини. Зараз теж непогано, але я думаю, що якщо буде більше команда, більше ідей, більше якихось нововведень, я думаю, що буде все добре. А це вже центральна вулиця села Циганівці. Усього за 12 кілометрів від Баранинців. Різниця видна неозброєним оком. Навіть це для декого не є стимулом до об'єднання з багатим сусідом. І здається, що буде гірше. Кожна буде якась територія тягнути на свою територію. А так було місно і все йшли на місну територію. Такий ризик – це чи буде взаємопорозуміння між головою громади, головою сільської ради і депутатами. Незважаючи на скепсис, віднині це одна громада, котра об'єднує 9 сіл поблизу обласного центру Закарпаття. За прогнозами експертів Центру розвитку місцевого самоврядування, ця громада буде не бідною. Бюджет складе близько 55 мільйонів гривень. А зважаючи на близькість до Ужгорода, ОТГ цікава бізнесу. Посилено працювати над тим, щоб витягнути смачні, жирні, приватні бізнеси, наприклад, з міста Ужгорода, і запропонувати їм значно кращі умови, наприклад, на території Баранинської об'єднаної громади. Переваги життя в ОТГ мешканцям ще доведеться відчути на собі. Більшість опитаних сподівається, разом вдасться вирішити усі проблеми. Маю надію, що буде краще, бо, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Звичайно, що краще. Тим, що багато рішень приймає сама громада. Більша громада і та більший прибуток, ні. Там є більше шансів і більше перспективи має кожне село на розвиток свій. Тому що, наприклад, таке мале село, як Цигановці чи Хомці, воно самостійно не може це зробити. Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникли питання щодо створення ОТГ або його функціонування, можете задати свої питання нашому гостю за номерами, які бачите зараз на своєму екрані. Також можете писати нам на офіційну сторінку у Фейсбук. Ну, як бачите, пане Іване, є і скептики, так? Люди, які не зовсім вірять в те, що громада буде успішною, що такий шлюб за розрахунком він взагалі можливий. Як вам видається, вони от скоро побачать, що вони були неправі чи ні? Ну, перш за все, хочу привітати Юрія Івановича і Баранинську об'єднану територіальну громаду зі першим юридичним законним кроком, який вони зробили, визначились. І зараз після цього настають дуже нелегкі будні, багато справ потрібно зробити. Ну, як зауважили ваші експерти, і ви зауважили, що він виграв більше 80%, я думаю, з такою певністю, з такою вірою йому вийде організувати роботу сесій, які відповідно будуть приймати ключові рішення і процес у Баранинській об'єднаній територіальній громаді, як і в інших п'ятьох. До речі, в тих так само лідерам децентралізації, які починали цей процес, люди дали великий такий шматок довіри. Наприклад, в Тячеві там було більше 90. За голову, так? Так, за голову і минулорічного Полянської ОТГ досить великі проценти довіри надали громадяни їхніх населених пунктів. Тому я думаю, що з розвитком цього всього процесу Баранинська ОТГ з переходом на прямі бюджетні відносини в 2018 році
почне розквіт, і ви бачили інфраструктуру Баранинську, самих баранинців зараз, Підгорба, Довге поле і Барвінка, які вони насправді, я думаю, що всі голови об'єднаних територіальних громад обов'язково починають якусь краєчку. Ну, бачимо приклади, як зроблено і Вільховецький, і Втячівський, і зараз Полянський, і наступного року до нас, я думаю, приєднається фінансовий Перечинський, і Іршавська. Вони вже переживають, як за свої не тільки просто друзі або побратима, а як дійсно відповідна своя територія, і бачать в ньому розвиток всієї території. Ну, якщо подивитись на Баранинську ОТГ, то ми маємо центр самі Баранинці, доволі успішне село, доволі багате, це практично половина бюджету, який вони будуть формувати в усій ОТГ, так? І от села такі, як Стрипа, Ярок, доволі бідні, якщо порівняти з Баранинцями. Чи отримують вони якусь вигоду від такого об'єднання і як швидко? Ну, насправді, тут треба поділити на два такі аспекти. Фактично, всі кошти, які будуть надходити, і в кожному бюджеті вже два роки, три роки було закладено інфраструктурна субвенція на розвиток об'єднаної територіальної громади, переважно в більшості досліджено в Закарпатті було цих коштів надано якраз тим селам, які приєдналися. Чому? Бо там потрібно було більше робити інфраструктуру. І коли виникає якесь запитання, я не буду апелювати, що потрібно зробити в Циганівці чи в Стрипі, але впевнено, якщо там потрібно перекрити дах, бо через рік не буде що крити, я просто впевнено на 100%, що всі депутати одноголосно проголосують там перекрити дах негайно, виділити на 3 населені пункти, а не будуть там центральну садибу будувати десь ще, як казав кандидат депутата, вже діючий голова, я не буду три рази класти на одну і ту саму дорогу того асфальту. По якихось певних людських і моральних тих, звичайно, треба підтягнути інфраструктуру тих населених пунктів, які приєдналися до нас. Ну, я би не сказав, що там Великі Лози, одно з бідних було сіло. Да, звичайно, Ярок і Холмці – це інша справа, але ви бачили, і вже через Підгорб вже почалася стратегічна задумка голови об'єднаної територіальної громади, що потрібно продовжувати дорожнє покриття аж до території, яка вже зараз об'єднана. Це доволі велика територія, вона практично огинає так Ужгород, так? А як швидко вони приступлять до своїх обов'язків? Ну, дивіться, інфраструктурна субвенція розраховується згідно площі території населення. Тобто менша площа – менше грошей, а більша площа – там теж є відповідний розрахунок. Я думаю, що іменно інфраструктурні субвенції на наступний фактично рік буде покладено на дорожнє покриття цих населених пунктів, щоб люди в першу чергу це побачили. Ну, і беремо приклад. У 2016 році, коли ми проводили соціологічне дослідження, після виборів до об'єднання Вільховецька об'єднана громада, нам вірили максимум 20%. Тут вже набагато більше людей кажуть, що відповідно ми за об'єднання. А проживши рік, провели соціологічне опитування, виборочне, і вже 88% сказали, слава Богу, що вам повірили, і ми це зробили. Так. Ну, зараз маємо 26 нових депутатів і нового голову. Були колись 4 сільські ради і набагато більший депутатський корпус. Коли ці будуть юридичні особи, по суті, ліквідовані, сільські ради старі, і створена нова юридична структура? Ну, експерт вам сказав по виборчому законодавстві, чекаємо 5 днів, скликається перша сесія. Ну, перші процедурні, відповідно, які потрібно, щоб люди могли жити, це назначаємо в тих селах виконуючі обов'язки старост, вибирає територіальна виборча комісія офіційно оголошує результати виборів, голова вступає і складає присягу, складає у свої повноваження, депутата так само, складає комісію, обирає секретаря і, не закриваючи сесію, безпосередньо з нашою роботу, допомогою так. Да, продовжуємо роботу, там наготовуємо багато рішень, там рішення про реорганізацію сільських рад, майна, інвентаризацію майна проводимо. Це дуже довгий такий клопоткий період, що треба вже зробити до початку бюджетного року. Організаційно-ліквідаційні комісії складаються в тих населених пунктах. Вони починають, відповідно, опрацьовувати ці документи, які знаходилися. Це підготовчий процес, так? Абсолютно вірно, так. І ці всі речі, це треба дати старт. Потім дуже добре, що
вибори відбулися зараз, 29 жовтня, а не, як будуть в деяких об'єднаних громадах, і в нас минулого року, 18 грудня, і Полянська ОТГ збиралася майже не що два дні і готувалися останні документи, щоб спіти, зробити, вступити. До фінансового року, абсолютно так? Абсолютно вірно. Тому тут у нас є два місяці. Центр розвитку місцевого самоврядування, наші експерти, юристи допоможуть їм. Є цілі пакети, розроблені експерти національного рівня, нашою програмою «Еліт», яка їм допоможе у розробках цих рішень, надасть консультації. І так як вона в нас одна, я думаю, і недалеко, вона буде надана фаховій інформації, консультації, і вони приймуть рішення і вступлять у новий бюджетний рік. Було б дуже цікаво почути від новообраного голови, що він планує зробити. Ми протягом дня намагалися з ним зв'язатися, і зараз колеги намагаються зв'язатися під час прямого ефіру. Неділю. Але поки що він не виходить на зв'язок. А ви казали, що в принципі процес переходу від старої системи до нової не такий довгий, але доволі клопіткий. Ну, сподіваємося, що все вдасться в Баранинській ОТГ. А як вам видається, хто буде впливати і контролювати оцих депутатів і голову? Це буде район, обласна влада чи хто? Ну, насправді, теж треба розділити фактично на запитання на дві частини. Перше, це буде громадяни тої об'єднаної територіальної громади, бо до цього моменту всі голови, які ще не об'єдналися, приходимо в село, слухайте, там треба щось зробити, ту чи іншу дорогу. Він каже, нема коштів, йдіть в район, приходимо в район, йдіть в область. Отакий трикутник. Замкнене коло таке. Абсолютно було, вірно. Так. Зараз люди безпосередньо знають, що з об'єднанням відповідно передбачені кошти, як в державному бюджеті, так повертаються їхні податки, які раніше розподілялися райдержадміністрації району, це ПДФО, якими в розмірі 60%. Тобто додаткові ресурси з'являються вже напряму громаді, буквально, да, буквально там січня місяця. Тому вже так просто голові або комусь одмахнутися, та нема грошей, йдіть туди, там, або такі речі. Люди – це основний, хто буде контролювати громаду. Абсолютно вірно. Ну і потім безпосередньо якість цих проєктів, які будуть подаватися інфраструктурно, є процедура, вони розробляються, подаються, видає на них висновок обласна державна адміністрація, і потім іще комісія у Міністерстві регіонального розвитку, яка розподіляє на ту чи іншу субвенцію. Ну, давайте припустимо, от зараз, наприклад, в Стрипі, в Ярку треба буде зробити центральну дорогу. Чисто теоретично, так? І депутати приймуть рішення, що на інфраструктурні гроші, які подаються із Кабінету міністрів, так, можна зробити. Вони розробляють проект, його затверджує влада обласна, і після того отримують ці гроші уже напряму в громаді. Я правильно розумію? Ну, влада, якщо це суто інфраструктурні власні кошти без додаткових із обласної там ради чи з районної ради, то вона суто формальна процедура, вони надають, і по цьому заперечень не було ні в Тячівській, ні в Ільховецькій. Поза минулого року 15 мільйонів, і цього року там близько 15 мільйонів, але включно з Поляною. Тобто це питання проходило дуже найшвидше, і ви знаєте, що Закарпаття одна з перших подала проекти на інфраструктурний розвиток, і були схвалені, і передані, і в Міністерстві регіонального розвитку з п'яти перших, які були затверджені, у двох вже були це Закарпаття. Закарпаття. Коли так. зможуть перші гроші отримати от з цієї інфраструктурної субвенції в Баранинській ОТГ? Ну, я думаю, що після розроблення проєктів, це як цього року було десь з травня чи червня місяця, вже пішли щомісячки, відповідно, виплати і пішла реалізація проєктів, яких вже було. Тобто всередині наступного року вже ці гроші звичайно, вони отримують? Звичайно. Я особливо всім потенційним об'єднаним громадам, як вони перебрали повноваження, виплатили першу зарплату, я там січно перехрестився, значить все добре. І вже з лютого місяця йду на їм на зустріч казати, давайте пишіть проєкти, тому що будуть передбачені відповідні кошти на інфраструктурну субвенцію. Якщо подивитися на карту об'єднаної територіальної громади, то ми бачимо, що вона так огинає Ужгород. Чи от така наблизеність до обласного центру, вона інвестиційно цікава бізнесу, щоб залучити сюди ще більше грошей, чи ні? Як вам здається? Я думаю, що це можливо та неможливо. Насправді це буде своєрідна конкуренція з містом Ужгородом, тому що, можливо, навіть деякі перереєструють свій бізнес, якщо буде деякі лояльні, і у нас такі випадки є, з міста в об'єднану територіальну громаду. Наскільки я знаю, коли було надано висновок і призначені перші вибори в Баранинській об'єднаній територіальній громаді, то вже діючий нині голова вже був на одному семінарі по розбудові центру надання адміністративних послуг.
Тобто це вже буде перевага, деякі послуги можуть надатися набагато ближче, недалеко від міста Ужгорода. Ну і, звичайно, місту Ужгороду потрібно займатися і працювати з тими територіями, які ще не об'єднані, якщо вони хочуть якісь реалізувати спільні проекти. Або між муніципальне співробітництво, можливо. З містом. Абсолютно вірно. Це саме добрий вихід. Яку відповідальність на себе беруть депутати і голова Баранинської ОТГ? Вони відповідають за освіту, за медицину, за всі аспекти вже життя своєї громади? Ну, з навчального року вони мають перебрати з ненавчального, а з початку 18-го року, освітня субвенція і медична. Ну, зараз там первинна медична освіта, чекаємо підпису медичної реформи, і там буде чітко сказано, як воно насправді має бути, тому я би не хотів поки що спекулювати, але освіта, безпосередньо всі заклади освіти, які знаходилися і фінансувалися з переважної більшості з Ужгородського району, райдержадміністрації, з районної ради, я думаю, що Баранинська ОТ, як і всі попередні об'єднані громади, візьме на себе це повноваження. Чи мають вони створювати якісь нові адміністративні одиниці для того, щоб керувати своєю громадою? Наприклад, там управління освіти, там медицини і так далі? Ну, це по-різному. Дивлячись, як вони сформують бюджет, вони вирішать. Насправді, вони можуть це робити, але... Але чи це потрібно, питання? Абсолютно вірно. Буває так, що, можливо, там заступник голови об'єднаної територіальної громади автоматично може відповідати там за освіту, охорону, здоров'я, спорту. Для чого це питаю? Чи вони скоротять штат адміністративний? Вже було 4 голови, 4 секретарів, купа депутатів, вони зможуть скоротити витрати на цей апарат, як вам видається? Ну, я не знаю, але насправді думаю, що тут може бути деяка оптимізація, але це буде видно фактично з січня місяця, як воно, чи потрібно, як потрібно враховувати, як вони там придумають, чи на місці дещо централізувати, чи навпаки зробити якісь віддалені робочі місця. Абсолютно вірно, так. Як візьмуть всі фінансові і відповідальні можливості на себе. Стосовно землі і ресурсів. От це те, чим може розпоряджатися громада. Зараз вони мають якісь обмежені ресурси і обмежені ділянки земельні. Чи зможуть вони користуватися землею за межами населених пунктів? Я думаю, що ця об'єднана територіальна громада має шанс більше розпоряджатися, чим ті, бо ті вже прожили, хто 2, хто 3 роки, але немає законодавчого нормативного акту. Він вже розроблений, стоїть у Верховній Раді. Голови об'єднаних територіальних громад писали листи, наскільки мені відомо, і на голову Верховної Ради, і на комітети, щоб там пришвидшити цей законопроект, який розроблений завдяки, дякуємо тут прем'єр-міністру і Мінрегіонбуду, які розробили. Ми очікуємо, що він буде прийнятий вже найближчим до цього року, засідань. До кінця буде? Абсолютно. Я ви впевнені, так? Ну, як він скоренько розроблявся, він був обіцяний буквально там прем'єр-міністром у липню місяці, і вже в вересні був роздроблений, вже поданий швиденько комітету. Ну, це залежить, напевно, від політичної волі, приймуть чи не приймуть. Якщо подивитися зараз на статистику, а це річ вперта, то Закарпаття ми маємо десь дуже-дуже внизу за моніторингом розвитку децентралізації в Україні. Чому так? Як вам видається? Ну, один, дуже багато факторів, не можемо тут говорити, що один сукупний. У нас є прихований або неприхований супротив з деяких органів влади щодо процесу децентралізації. Багато менше лідерів таких, напевно, які готові йти на виборчі процеси, тобто блокується той чи інший населений пункт. Ну, але... Перше, це супроти влади, так? Абсолютно. Ну, в більшості прикладів, там, я кажу, прихований, неприхований, я не буду судити, це всі люди знають, як воно насправді проходить. І ви знаєте, можете підняти статистику. Але супротив супротивом, з іншого боку, є ж побутує така думка, скажімо, в ЗМІ, що до 2020 року мають бути створені на території України всі територіальні громади. Це правда чи ні? Ну, чого тримається 2020 року? Ну, ви знаєте, що 2020 року мають відбутися чергові вибори всіх органів місцевого самоврядування. І тому, я думаю, з такими темпами, які проходять зараз об'єднання територіальних громад, там, в 2015 році 159, зараз у 2016 366, зараз з цими сьогодні і вибори, яких відбудуться 24 грудня 665. Тобто з таким тенденцією ми перевищимо поріг більше половини, і це буде додатковим стимулом і для
представників Верховної Ради і для тих людей, які мають швидко це все допомогти, розробити кучу законодавчих нормативів. І, тут ще треба про адміністративну реформу задати. Абсолютно, абсолютно вірно, так. Тому легше буде цей стимул, що скільки добровільно українців хочуть поміняти систему управління, систему фінансових відносин своїми органами місцевого самоврядування і безпосередньо краще практики. Ну, якщо коротко, ми можемо говорити, що 20-й рік – це той рубіж, до якого ми маємо дійти, і тоді децентралізація має бути обов'язково. Так або ні? Я думаю, що так, і я думаю, що це буде найкращий варіант. І ще через років декілька до нас прийдуть вивчати досвід інші країни, тому що за 5 років тільки має Україна шанс цього зробити. Дякую вам, дякую, пане Іване, що знайшли час і прийшли до нас на ефір. Нині у мене все, а завтра моя колега Неля Янчук розповість, як реалізується в Ужгороді громадський бюджет. Гарного вечора. До побачення. До побачення.